І наостанок про спортивні здобутки. Миколаївська батутистка Світлана Малькова у дуеті з киянкою Мариною Кийко завоювали срібло у синхронних стрибках на батуті на других європейських іграх у Мінську. Виступ дівчат судді оцінили у 48,24 бали, що дало змогу київсько-миколаївському дуетові обійти російську пару і стати срібними. Золото на турнірі здобули білоруські спортсменки. Світлана Малькова та Марина Кийко у парі виступають не так давно. Свій виступ на цих іграх назвали найкращим здобутком у кар'єрі. Ну, ми почали виступати около полугода назад, но вони були неудачними для нас. Сьогодні свершилось чудо. Ну, как бы мы еще друг друга особо не чувствуем, потому что для того, чтобы почувствовать синхронизм друг друга, это нужно хотя бы пару лет. Ну и больше сборов, больше тренировок вместе. Так мы тренируемся два раза в год вместе, то это как бы сложно. Но сегодня у нас все получилось. Медалі дівчат стали 19-ми нагородами у скарбниці України за 5 днів змагань. Нагадаємо, європейські ігри, як і Олімпіада, проходять раз у 4 роки. У 2015-му українські спортсмени привезли зі змагань 46 нагород. Цьогоріч Україну представляє 198 спортсменів у 15 видах спорту.